Доброго дня, я з України. Всім привіт! Я Жанна. Привіт, мене звати Аня. Вітаю, мене звати Руденко Денис. Мене звати Марія. І коли все почалось, я жила в місті Харків. Я з Чернігова, але довгий час до війни жила в Києві і звідти їхала до Польщі. Зараз я виїхала зі своєю подругою в Угорщину, в місто Шарвар. Ми працюємо на заводі, який займається виготовленням пластикових деталей. Всего в Украине я находилась 47 дней. И вот уже 6 сутки я нахожусь в Европе, в Латвии. Привіт! Мене звуть Дарина, і я дуже хочу повернутися в Україну. Виїхали ми з нашого села. Чому? Тому що воно знаходиться близько до таких основних місць битв в Київській області. Це і Бородянка, і Гостомель, і Буча. Було досить страшно в перший день, 24 лютого, тому що і літали і вертольоти, і так далі. Ми вирішили, що залишатися там це зовсім не найкращий варіант, треба кудись їхати далі. Виїхали на Західну Україну, далі в Польщу. Здавалось би, Париж – місто мрії. Але коли ти сюди приїжджаєш як людина, яка шукає безпеки, коли ти не можеш почуватися безпечно у себе вдома через війну, то настрій зовсім не той. І взагалі було тяжко звикнути до нової реальності, тому що тут можна виходити на вулицю, магазини працюють, сонечко так світить, і люди цьому посміхаються на вулиці. В Україні ти мав все, і як так в одну секунду ти вже не маєш нічого, ти вже в іншій країні, і ти залишився тільки з тим, що можеш фізично увести з собою. А потім почали вже звикати до того життя, яке є зараз, і зрозуміли, що вже потрібно зараз є, зараз і живемо. Я потеряна немного. Я не знаю, что меня ждет дальше. Я озадачена очень большим количеством вопросов. И спасибо людям, которые приютили нас сейчас и которые помогли выбраться. Однак, все-таки ми живемо тут як тимчасові біженці. Ну і, звичайно, я хочу повернутися до України і робити все для того, щоб проапгрейдити нашу країну. І зараз я просто відраховую дні, коли я повернусь додому. Домом я називаю всю Україну, бо я не знаю поки що, куди я повернусь. Не покидає думка про Україну та, що просто хочеться, щоб там був мир. От і все. Я думаю, у кожного в голові це є зараз. Коли в твоїй країні війна, складно тут жити наповно, тому що думками я знаходжусь в Україні. Я навчаюся онлайн, дуже багато часу проводжу з телефоном, тому що все моє життя залишилося в Україні. Я сумую за людьми, за своїми друзями, близькими, родичами, які наразі майже всі в Україні. Я очень сильно скучаю за той ясностью, которую я видела, за теми мечтами, за теми целями, за тем, чем я жила, за тем укладом моей жизни. Я очень сильно скучаю за своим любимым городом Харьков, и хочу сказать, он вообще не хуже европейских городов. То есть я маме говорю: слушай, я все эти 5 лет, когда училась, я жила в европейском городе, и меня это вполне устраивало. Я даже английский, я сейчас себя ругаю за то, что я не знаю английский, но я его не учила, потому что у меня не было никогда цели уехать за границу, чтобы там жить, потому что, в принципе, я видела свою жизнь в Украине і многого хотіла там достигати і делать. Намагаюся якось підтримувати хоча б культурну діяльність в Україні. І це все тримає мене там. І тут навіть, знаєте, за кордоном повітря не таке легке, як в Україні. Що саме я хочу робити для України? Нам треба буде
відбудовувати систему освіти або ж покращувати її, тому що зараз все дуже шатке. Організовувати літературні вечори, благодійні для наших воїнів, для волонтерів, збирати таким чином кошти. Я хочу знову стати на бар, працюючи на заводі Працюючи на заводі, я знову зрозуміла, що ця справа – це одна з моїх улюблених справ. Хочу попробовать улучшать свои навыки в том, что я умею, получать знания, чтобы потом по возвращению в свою любимую страну я могла быть ей очень полезной. То есть я очень хочу принести пользу, очень хочу помогать людям. Вот. Я продолжаю оказывать помощь в том плане, что на расстоянии психологическую тем, кто остался. Я понимаю, что это не то, что нужно, это не тот полный объем, но это хотя бы то, что я могу конкретно в данный момент. Да. Вот. Поэтому эти мысли меня как-то успокаивают, дают какую-то силу, что не все потеряно. Я в это верю. Ну, а що я буду для цього робити? Звичайно, все можливе. Я бачу ціль і буду, звичайно, шукати різні методи. Але я думаю, що я буду не сама, звичайно. Будемо багато працювати, багато вкладати в Україну і її розвиток. Тому приєднуйтесь. Будемо відбудовувати Україну разом. Слава Україні і героям слава!